Кримська платформа – це перший потужний майданчик по деокупації Криму. А країни, які приймуть в ній участь, ризикують погіршити відносини з Росією. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський на своїй прес-конференції. За його словами, під час установчого саміту 23 серпня будуть розглянуті кроки по деокупації півострова. Також буде створений постійний діючий офіс Кримської платформи. Президент зауважив, Росія важко реагує на створення платформи, тому це серйозний виклик для країн-учасниць через ускладнення відносин з Росією. На сьогоднішній день вже 30 країн заявили про свою готовність взяти участь у Кримській платформі. Это не просто приглашение, саммит, где мы декларативно что-то подпишем. Там будут рассматриваться шаги деоккупации. Второе, мы наконец-то откроем офис постоянно действующей Крымской платформы. Это будут профессиональные люди, которые ежедневно, от юристов до экономистов, до специалистов в гуманитарном направлении, ежедневно будут заниматься вопросами оккупированного Крыма и вопросами людей, которые должны получать и гуманитарную помощь, и те, кто находится там в в'язницях, як Криму, так і Російської Федерації. Тобто це дуже серйозна і серйозний крок вперед. Важливі закони для Криму та кримських татар. Глава держави зазначив, що хоче підписати необхідні законопроекти для жителів Криму та висловив сподівання, що Верховна Рада встигне ухвалити їх до початку Кримської платформи. Які саме законопроекти Зеленський не поточнив. Як відомо, 18 травня президент подав до Верховної Ради законопроект про корінні народи України. У свою чергу голова Меджлісу Рефат Чубаров висловив сподівання, що це стане основою для законодавчого визначення статусу кримсько-татарського народу та зміни статусу Автономної Республіки Крим на Кримсько-татарську національно-територіальну автономію у складі України. Я хочу все ж таки підписати важливі закони і вірю, що вони будуть до цього часу проголосовані в Верховній Раді. І для Криму, для кримських татар, для корінного населення Криму, для багатьох кримчан. Я хочу, щоб ми це встигли зробити до Кримської платформи. Дуже хочу і вірю в це. Окрім цього, є ініціативи, пов'язані із ситуацією, безпековою ситуацією в Чорноморському і Азовському регіонах. Ці питання також будуть розглядатися на засіданнях Кримської платформи. Бажання вдруге посісти крісло президента відповідатиме бажанням суспільства. Своє повторне балотування президент Зеленський поставив у залежність ще й від відсотка виконання своїх же обіцянок дворічної давнини. Тоді, під час перегонів 2019-го, ще кандидат Зеленський запально обіцяв – йду на один термін, аби започаткувати зміни в Україні. Сьогодні ж, вже як президент, такої переконливої відповіді він не надав. Зізнався, що хоче бути найкращим президентом від всіх, хто був до нього, і висловив переконання, що його наступник має бути ще кращим за своїх попередників. Бо є чи не єдиною умовою, щоб держава Україна рухалася виключно вперед і вже за 10 років опинитись серед сусідів-європейців. Правда, рано і несправедливо говорити. Це тому, що не пройшло навіть половини моєї каденції. Я вважаю, що ми багато всього встигнемо. Я вважаю, що є багато обіцянок. Я не хочу, щоб вони залишились в історії як обіцянки. І моє бажання піти на другий термін, я думаю, буде повністю співпадати з бажанням суспільства. Я думаю, це буде дуже залежати від тих речей, чи від того відсотка речей, які я пообіцяв і зробив, чи не зробив. Подивимося, як буде. Танці на кістках власного народу в роковини геноциду. Пропагандистський телеканал «Міллет» видав чергову порцію відвертої брехні на догоду своїм окупаційним господарям. У спеціальному сюжеті з Узбекистану пропагандистка Ельвіна Мєметова весело й урочисто розповіла, як буцімто добре жилося вигнаним з власного дому кримським татарам. Солнечный, дружелюбный, ароматный Узбекистан. Для одних – любимая родина, для других – жаркий курорт.
Для крымско-татарского народа Узбекистан в свое время был местом вынужденного проживания. Позже стал теплым домом. До цієї сонячної місцини кримських татар як худобу перекинули в товарних вагонах. Але про це Ельвіна вирішила промовчати. Як, власне, і про десятки тисяч загиблих в дорозі та у вигнанні, серед яких могли бути і її пращури. Але і це примусове вигнання і майбутнє життя в бараках – просто розселення в дружній країні, вважає пропагандистка. Эх, ностальгия, скажете вы. Наша команда покажет вам до боли знакомые места и подарит теплые воспоминания из детства. Тут і розповідь про роботу на благо народного господарства і про працелюбних кримських татар. Але знову жодного слова про те, як і чому вони опинилися в Узбекистані за тисячі кілометрів від домівок. Проте згадали про російсько-узбецьку дружбу і як завдяки Россотрудничеству Мілет мовитиме і в Узбекистані. Узбекистан – прекрасная страна, которая дружелюбно откроет двери для каждого. Узбекистан – это место, в которое всегда хочется вернуться. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вперше зустрівся з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. На засіданні Арктичної ради в столиці Ісландії Рейк'явіку вони обговорили двосторонні стосунки. Йшлося, зокрема, про кібератаки на критичну інфраструктуру США та агресію Росії проти України. Держсекретар Блінкен заявив, що його країна прагне передбачуваних стосунків з Московією, але дав зрозуміти, що зазіхання на інтереси Сполучених Штатів та їх союзників матимуть відповідну реакцію. Ми прагнемо більш стабільних і передбачуваних відносин із Москвою. Це було б добре для всіх – для американців, росіян і для всього світу. Водночас ми дуже чітко заявили, що якщо Росія вирішить робити необачні або агресивні дії, спрямовані проти наших інтересів або інтересів наших союзників і партнерів, ми відповімо. Президент Байден вже говорив про це. Не тому, що шукаємо конфлікту або його ескалації, а тому, що це безпекові інтереси. В районі Пісків поблизу окупованого Донецька ворог будує нові укріплення в бік українських позицій. Про це повідомляє українська сторона СЦКК. А в ОБСЄ заявляють, що окупаційні підрозділи системно заважають роботі моніторингової місії. Днями знову глушили сигнал безпілотників, що перешкоджає спостереженню. А за даними штабу операції Об'єднаних сил, минулої доби на Східному фронті зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Біля Телаківки противник відкривав вогонь із підствольних гранатометів. Станом на 7 годину ранку 20 травня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Поблизу Авдіївки окупанти відкривали вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. Про дії збройних формувань Російської Федерації українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ. Другу добу поспіль в Україні кількість нових випадків захворювання на ковід підтверджується на рівні трохи вище 5 тисяч. У лікарні доправили 1884 людей. Проте за добу 19 травня дітей, інфікованих коронавірусом, виявлено у 1,5 рази більше. Кількість медиків, які захворіли, навпаки, зменшилась удвічі. Серед регіонів найбільше за добу захворіло українців на Дніпропетровщині – майже 500 громадян. У столиці – 433 киянина. Ще 3 області – Харківська, Запорізька, Дніпропетровська – зафіксували трохи менше, ніж по 400 хворих. За добу позбавились захворювання 16 732 громадян. 203 українці, на жаль, не змогли побороти недугу. В окупованому Криму за добу ковід підтверджено у 89 громадян. Через ускладнення від хвороби та запалення 57 кримчан госпіталізували. 4 мешканців окупованого Криму коронавірус позбавив, на жаль, життя.